Це говорить Україна на телеканалі Україна. Я Олексій Суханов. Вітаю вас. Трьох дітей маю, про четверту не пам'ятаю. Ось тема програми сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран. Коли охоронець Олександр вийшов на чергову зміну і побачив нового напарника, ледь не зомлів. У мене, чесно, було дуже велике здивування. Тобто, це чоловіча робота охорони. А що там жінкам робити, я не знаю. Олена здалася йому неприступною, і лише за кілька місяців вдалося розгадати її таємницю. Прийшов я якось на кухню, зробив собі каву. Нарешті мені вдалося вивести її на відверту розмову. Олександр дізнався, що Олена змушена жити в образі залізної леді та бути охоронцем не тільки на роботі, а й у приватному житті. Вона все время десь віддалялася від людей. Тобто, щоб піти напряму на контакт з людьми, це було важко для неї. Я дізнався, що Олена пережила жорстку зраду, яка й надалі заважає їй бути собою. Хто ця загадкова людина, яка змусила Олену постійно почуватися зрадженою? Кого били шлангом від пральної машини? З ким сьогодні Олена познайомиться в студії? І чиї вибачення ми почуємо? Чому Олександр переживає за свою подругу? І як може змінитися життя Олени після сьогоднішньої нашої зустрічі в студії? Давайте з вами, Олександре, познайомимось та поспілкуємось. Як давно ви знайомі зі своєю подругою? 17-го року. Яка вона ваша подруга? Опишіть її, будь ласка, за рисами характеру, наприклад. Замкнута в собі, необщительна. І образ її оце, мені кажеться... Він не справжній, ви вважаєте? Ні. Якийсь придуманий, більше як кумір. Вона намагається захиститися від цього світу? Так. Ага. Це її захисний рефлекс, я так думаю. Угу. І тому вона і роботу, з вашого погляду, обрала собі таку, аби так. захищатися? Мені кажеться, що вона обрала цю роботу, де менше людей, менше движення, тобто, де вона може бути більше на самоті. Чому вона так поводиться, за вашими думками, її хтось в житті ображав? Мені кажеться, що це дитяча травма. Її зраджували вже 3 рази, наскільки я знаю. Угу. Перший раз – це те, що її лишили в пологовому будинку. Угу. Другий раз, коли вона була в дитдомі, її вдочерили. Угу. Потім через деяке время назад вернули. Тобто це вже друга зрада. Угу. А третя зрада – це ось... З хлопцем вже в них там все було, чуть ли не свадьба, угу. І в ітогі він її зрадив, і це повлияло на її психіку. І всі ці зради, всі розчарування настільки вплинули на вашу подругу, що вона начебто відгородилася від світу, так? Ну, так. Давайте тепер по черзі спробуємо розібратися. Ви сказали, що мама її залишила начебто в пологовому. Так, да. Далі... Олена шукала маму свою? У 18-му році вона питалася по інтернету її знайти. Угу. Пошуки не дали результатів. Ви вважаєте, що життя Олени зміниться після того, як вона зможе знайти маму свою? Думаю, так. Вона вже зможе розуміти, що вона не одна, що в неї є близькі, рідні, яким вона зможе відкритись, тобто стане собою. Пригадайте, будь ласка, як ви познайомилися з Оленою? Одного разу я робив в охороні, тут приїхала вона. Я здивувався, що це молоді дівчині робити в охороні. Це ж морська робота, як-ніяк. Не зразу вона з людьми йшла на контакт. Так. Скажу чесно, її захисний рефлекс, довге время її тримав. Вона від людей відсторонь. Потім одного разу на кухні так ото, привіт-привіт там. Я Саша, то я Ліна. Розговорилися? Так. А що було спільно між вами? Які теми вас зблизили? Справа в тому, що я, що вона, ми оба з інтернату. Угу. Не з одного, з різних, але все одно. І я попробував, що таке інтернат, і вона, звісно. Вас теж батьки покинули? Мені було 5 років. Батько помер. Мати мене оставила, а далі що? Приют, інтернат, училище. Ви шукали свою маму? Ні, я не бачу в цьому ніякої потреби. Я й не хочу цим займатися. Ви досі не пробачили її? Просто, розумієте, Олена, вона не бачила своєї матері. А я свою матір до 5 років, як-ніяк, я її бачу. Пам'ятаєте її? Так.
Мене лишила, сама пішла, сказала, я повернуся. Я 3 дні її чекав, ну, було безсмислено. Потім я вийшов і все. І де вона була ці 19 років, ну, лучше без неї вже далі. Олександре, скажіть, будь ласка, Олена має які-небудь взаємини зараз? Я не знаю, я з нею ось спілкувався пару днів назад, і то, то привіт-привіт, як діла, чим займаєшся, все. А друзі в неї є? Ну, подруга. Є подруга, вона з нею общалася довгий час, ну, а потім щось в неї там, ссори, скандали, все. То немає навіть і подруги? Ну, немає навіть. Ви єдина людина, яка поруч з нею зараз залишається? Ну, так, вона довіряє. Я з нею спілкуюся, ну, в соцмережах, бо ми працюємо в різних городах. Але ж вона вам довіряє. Ну, так. Якщо раптом Олена побачить маму не такою, якою вона собі її уявляє, тоді що, як ви вважаєте, якою може бути її реакція? Ну, я думаю, що їй не стоїть там розстраюватися, як-не-як батьків не вибирають. Я їй казав, якщо ти знайдеш свою маму, приймай таку, яка вона є. Чому вихователька дитячого будинку забрала на виховання Олену? Та яку жорстоку неправду сказала біологічна матір про свою дочку? Давайте запитаємо про це у нашої наступної гості. Зінаїду, виходьте, будь ласка. Як Олена, яка зараз працює охоронницею, опинилася в інтернаті? Хто її туди здав? Чому рідна бабуся вигнала онуку з двору? Кому доводилося жебракувати, а хто тікав з рідної домівки? На нього плівали, оскорбляли. Завтра твоя мама прийде, тебе забула. Вона така маленька-маленька дівчинка. А що це за дитина? Я не хочу цього дитину знати. Мій дитинок умер. Що саме вам розповіла бабуся? Вона її бачила, вона схожа на мене. В чому я перед тобою винувата? Хто мій папа? Скільки років мені врала? Я не перестану тебе любити. Просто скажи правду. Здрасте. Доброго вечора. Дайте, будь ласка. Здрасте. Добре чи не добре, кому добре, кому ні. Отак от. Пані Зінаїдо, скажіть мені, будь ласка, хто для вас Олена? Я працювала в домі дитина, я педагог сама. І отримала там цю дитину на групу. Там комок болячок, порок серця, дискнезія жолчно-виводящих, кісозні опухолі на плечі і під рукою. Я ее выходила, потому что даже дразнили сотрудники, что говорили, высочина Олена Зинаидовна. Я жалко ребенка было. Ей вот 7 месяцев было, ей медсестра ночная, она ночью плакала, болела. После операции ее привезли с этими опухолями. И злилась, что та ее беспокоит. Она ей перебила ногу. О, Господи. Да. Медсестра? Медсестра ночная, Валька. Я прихожу на смену. Она плачет. Я говорю, Лена, что такое? Чё? Мамка, так нога болит, я не могу встать. И никто ничего. В общем, я подняла хайвай. Повезли ее на рентген туда. Там обе кости поломаны. Вот. Питались дети отвратительно. Приносила детям домашнюю пищу. Я когда с ними насчет этого говорила, прийде там медсестра старшая, главная. Ой, ну что вы говорите, такая калорийная пища. Я говорю, ты б таке їла. Молча поворачивается и уходит. Вам багато чого є розповісти, але ж давайте поки що звернемо увагу на екран і потім будемо продовжувати. Зінаїда багато років пропрацювала в дитячому будинку, тож завжди опікувалася не тільки своїми двома дітьми, а ще й чужими. Всю життя проработала з дітьми. І всіх не було жалко. Кошечок, собачок підкармлюваю, голубі кормлю, беру їм ячневу кашу. Тому, коли жінка одного дня прийшла на роботу і побачила новеньку дівчинку, яку покинули батьки, не змогла залишитися байдужою. Я пожаліла дитинку, больне таке. Якби не я, її б не було, цієї Ленки. Попри всі складнощі та непорозуміння з власною родиною, Зінаїда все ж вирішила замінити дівчинці матір.
Пані Зінаїдо, чому до серця припала саме Олена? Діло в тому, що я подивилася документи, оказується, на чому моя сусідка. У мене дім так стоїть, а тут ще один дім і їх дев'ятиэтажка. То біологічно мати Олени – ваша сусідка? Бивша, так. Да. Ну, колишня да. Сусідка. Ну, я її і не знала, тому що вони молоді, я як-то... Чи з'ясували ви, чому вона відмовилася від своєї дитини? Вона бросила її, родила і на второе утро вбіжала. Давайте зараз звернемо увагу на екран. Акт про підкидання дитини. 22 квітня 1995 року громадянка Височина Світлана Олександрівна народила дівчинку. 3 кілограми 300 грамів, зріст 49 сантиметрів. Зранку було виявлено, що Височина С.О. самовільно покинула пологовий будинок і свою дитину. То біологічній матері Олени було 28 років, коли вона народила свою дочку. Да, до цього в неї ще дві дочки було, оказується. Я не знала, я... Старших? Да. Ага. І ось начебто вона самовільно залишає пологовий будинок і йде кудись. Просила ребенка і сусідям прийшла, сказала, що ребенок умер. Як ви вважаєте, чому біологічна мати так сказала про свою дитину? Ну, вона такий образ життя вела. Пила, гуляла, не работала, вона школу бросила. Мать там еле видержувала, отець бідний умер від цього всього. Потім мать ушла, якась родственниця умерла там у нас в другому мікрорайоні. Оставила эту квартиру дочки Светки, а та пропукала ее, продала. В Одессе бродили, продавали там что-то, пирожки где-то на пляже. Вот. Когда-то я ее увидела с мальчиком на руках. Угу. Я шла, она говорит мне, вот я мальчика родила, я говорю. Ну, слава Богу, говорю, хоть живое, тоже у тебя, говорю, Ленка умерла. И пошла дальше. А потом мне говорили, что тоже вроде мальчик умер. Згодом ви так чи інакше приймаєте Олену до себе, так? Ну, я її потім забрала. О! Вона 10 років у мене була. А в якому віці ви її до себе забрали? До 4 років вона була в домі дитини у мене в групі. Так. Потім в 4 переводимо дітей в дитячий дім. Угу. Вона ще 2 роки була, але я її забирала додому, я приходила. То фактично ви були поряд з нею, да, завжди. Все время. А в 6 років ви її забираєте до себе. Перед школою я її забрала. Угу. І вона пішла в школу, тут же, де і моя дочка була. І це ж мать її вчила, школа рядом, 19-та. То ви мали свою сім'ю в той час. Як ваші діти тоді сприйняли ваше рішення? Старша на диби, ні в какую, а менше нічого. Коли ви взяли Олену, біологічна мати знала. Ніхто знала, де я, але ніхто ні разу не попитався навіть... Провідати да, дитину. Не провідати, і спитати. Я пішла в перший клас в школу, і всі ж знали, чия це дочка. Над нею здивались діти. Вона приходить в слезах додому і говорить, мамка, ми ж не алкаші. Я говорю, ні, ми ж не бомжі. Я говорю, Лена, а мене дразнять, а мене то. Я говорю, не обращай внимания. Пані Зінаїдо, наскільки я розумію, Олена прожила з вами 10 років. Да. Так. А потім вона знову опинилася в дитячому будинку. Да. Як так сталося? Трьох дітей маю, про четверту. Не пам'ятаю, чому від Олени відмовилися у пологовому. Кого лупцювали шлангом від пральної машини? Чи здогадуються про існування нашої героїні родичі? Кого називали клоуном і чому радили зняти маску? Одного із нас вона оставила в роддомі. Та жива вона. Такі не пропадають. Я не хочу знати ні тебе, ні твою сім'ю. Це жорстоко. Ми з сестрою збіжали. Мамі сказала, що вона мене потеряла. Так я у тебе это и хочу спросить, почему? Треба відкрити і розповісти вам все. Я сказала, я не вийду в студію. Мені кажется, вона не вийде. Потому что во дворе не было общения ей. Дети все на нее плевали, оскорбляли. И взрослые так смотрели. Я там с соседями всеми переругалась до сих пор враги, как говорится, из-за Ленки. Что, мол, я кого я воспитываю? Вот. И она нашла компанию, мальчик с ней учился, так. Такой же, как она, Паша. И
Он 2 года болтался, не учился. Отец в тюрьме, мать тоже алкашка. То поганую компанию вона знайшла. Да. И он ее уговорил, там по соседству тоже алкаши на Кущевке у нас жили. Там велосипеды у них во дворе стояли под открытым небом. И зимой, и летом, они уже там и ржавы. А она сильно хотела велосипеда. Ну, а он ей сказал, там есть велосипеды, Ленка, пошли. Пошли. Там собаки начали лаять, те выскочили, позвонили в милицию. Милиция быстро приехала. Тот убежал, а Ленка осталась. Был в суд. И той пішов в колонію, бо на ньому там багато-багато всього було. Він і форточки до людей залізав, і таксі грабив, і все. А ця пішла в дитячий дім. Ви після цього продовжували підтримувати зв'язок? Ходила, і вона приходила ж до мене. Потім вона поїхала вчитися в ветеринарний технікум. Потім вона оттуда удрала, не окончила. І пропала на 7 років. Я расстраивалась, все, говорю, ну такая больная, я думаю, наверное, нет. А дочка моя, это Саша, говорит, это живая она. Такие, говорит, не пропадают. Вот. Потом она появилась, это года 2 чи сколько, начала звонить. Ви зараз знаєте, що вона шукає біологічну свою матір? Це, вона не так мать, як сестер хоче знайти. Я їй теж говорю, Лена, говорю, я не вічна. Я не сьогодні-завтра умру. От знайди, все-таки хтось родной буде. Діти не виноваті, що така мать. То ви її в цьому підтримуєте? Так. Да. Чому Олена чекала на найріднішу людину під дитячим будинком? Через кого дівчина із жахом згадує дитинство? Яку таємницю перед смертю розказала бабуся нашої героїні? Та кого сьогодні в студії сподівається зустріти біологічна мати Олени? Про що Олена хоче розпитати у біологічної матері, та чи зможе вона взагалі їй пробачити те, що вона залишилася в пологовому будинку, а потім пройшла випробування дитячим будинком. Олено, запрошуємо вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Я приехала сюда, чтобы найти биологическую мать, показать, что я живая, здоровая, и задать ей вопрос, почему она оставила. Не плачь. Олена, сідайте, будь ласка. Ви зараз розплакалися, тому що вам це досі болить, так? Які б запитання ви хотіли перш за все поставити біологічній матері? Чому вона мене бросила? Своїх дітей вона воспитувала, от, там сестер, братів. Мене вона оставила. Просто, коли мені було 2 роки, їй мене показували. Говорили, що от, вона жива, вона здорова, все добре, бери, общайся. Вона відмовилася общатися. А звідки ви це знаєте? Сусіди розказували, мама розказувала, яка мене виховувала. Угу. Це правда, що ви бачили свою рідну бабусю, але дізналися про те, що вона ваша біологічна рідна бабуся, да, лише згодом? Ну, ми з нею просто як сусіди спілкувалися. А потім однажды їй, я не знаю, хто їй сказав, що от це твоя внучка, це дочка твоєї дочки. І вона перестала зі мною спілкуватися. Она мне лично в глаза это говорила, что я не хочу знать ни тебя, ни твою семью. Вона вам це, дивлячись в очі, казала? И она ушла, и мы больше с ней не виделись. Просто было обидно. Ви не змогли пробачити її бабусі? Я просто не могла понять, почему от меня она отказалась, в чем я перед ней виновата, перед бабушкой. Олено, в дитинстві вас багато цькували, наскільки ми почули. Так, да, із матері. Але в дитячому будинку як вам жилося? Ну, так себе, теж обіжали, теж. Ну, там ще й мій характер присутствував, тому що у мене з самого дитинства він такий вспыльчивий, він бойовий такий. І коли мені щось говорили, я могла там нахамити в ответ, навіть не подумав. Да, обіжали, да, там унижали. Є якісь випадки, які ви не можете забути досі? Коли мені сказали, що завтра твоя мама прийде. Угу. Я сидела в группе,
И что-то там, какой-то был инцидент, я не помню, какой именно, но мне сказали, ты достала, завтра твоя мама придет, тебя забыла. А кто вам это сказал? Воспитатель. Скільки вам тоді було? Я не помню, сколько мне было. Но я маленькая была. Зовсім маленькою. И вы, напевно, чекали після цих слів? І це жорстоко з боку виховательки. Скажіть, а чи не боїтесь ви, що та зустріч, про яку ви мрієте, вона може бути не такою, якою ви собі її малюєте? Вона вас може розчарувати? Я приїхала сюди, ну, для мене найбільше – це побачити своїх сестер-братів. Вони не винуваті в тому, що мать така. Ну, якщо мама вже приїде сюди, просто їй задати один вопрос. Чим я хуже? Чому іменно мене оставила? З пані Зінаїдою, яка взяла вас на виховання, як вам жилося? Хорошо. Так, да, були ссори, да, її багато проти мене накручували. Та кого ти взяла? Та ти знаєш, хто її мама, ти знаєш там. Ну, її дуже багато накручували. Цей чоловік зробив більше, ніж рідна мати. Як тоді ви пережили той момент, коли ви з сім'ї пані Зінаїди знову потрапляєте в дитячий будинок? Я на всіх стривалась, я всім грубила, я вбігала з дитячого дому, мене іскали, ну, було багато. Де ви ховалися, де ви жили? В підвалах, в під'їздах. Ви тікали від образ? От іздівательств. Але чому ви тікали і ховалися по підвалах? Чому? Тому що я знала, що вони до неї прийдуть. Ага. Я не хотіла, що якщо вдруг я буду у неї і там міліція, на те время міліція була, міліція приїде, або ще хтось. Я не хотіла просто, щоб мене іменно з дому забирали, і щоб бачили це сусіди, щоб вона переживала. Тобто я пряталась, де тільки можна було, але тільки не вдома. Ваш друг вкрай переймається за вас. І Олександр вважає, що ви створили таку оболонку мужньої, залізної, кремезної такої людини, а всередині приховується дещо таке біле пухнасте, беззахисне. Він так вважає. А він має рацію? Почти. Угу. Коли мені в дитинстві говорили, що ти нікому не нужна, я для себе знайшла спосіб, щоб більше не показують, що там неплохо і так далі. Я почала носити улыбку. Я почала улыбатися ходити. Мені говорили, сними маску клоуна. Олено, ми почули сьогодні не тільки про зраду біологічної матері, але й про доволі кепський досвід спроби особистого життя. Чи можу я все ж таки запитати, чому не склалося з тим хлопцем? Я не прощаю зміни. Він зрадив вас? Як ви про це дізналися? Приїхала додому і побачила. Він... в самій кроваті, ну, почти, ну, в домі. Я не устраювала ні скандали, я не бачу в цьому сенсі. Я не люблю от ці скандали, ссори. З самого дитинства я цього не люблю. Я положила ключі і сказала пока. Що чи хто вам допоміг пережити той період? Ніхто, сама. Я устроилась на роботу там, де більше часу проводиш на роботі, ніж вдома. Я просто заглушала себе роботою. І все. Ви мрієте зустріти братів та сестер? Так. А чи знаєте ви, скільки їх у вас? Знаю. Ну, то, що я знаю. Так, прошу. Може, їх і більше, я не знаю. Угу. Дві старші сестри, і після мене брат, ну, у нього ДЦП, як мені сказали. Угу. І вона його не бросила. Она с ним занималась, насколько я знаю. Угу. Но одні говорять, що він умер, вторі говорять, що він живий. А про свого батька ви що-небудь чули? Взагалі нічого не знаю. Но про нього мені ні разу ніхто плохого нічого не сказав. Всі сьогодні... говорять, що я похожа на це. А вам це подобається? Ну, мені хотілося більше похоже бути на отця, ніж на мать. На таку мать. І це теж через образи? Так. Да. Як ви вважаєте, хто сьогодні приїхав, аби познайомитися з вами? Я думаю, сестри, братья. Я знаю только про трех. Может, если и больше есть, это вообще хорошо будет. Но я всегда с самого детства мечтала, чтобы у меня был брат. Є до вас пропозиція. Да. Зараз ви підете до нашої таємної кімнати. Угу. Ви все будете чути, бачити, а потім наприкінці розмови вже приймете особисте рішення, чи повертатися, чи ні. Добре? Так. Да.
То йдіть, будь ласка, вас там зустрінуть і проведуть. Насправді, чим міцніша особистість ззовні, тим ніжніша вона всередині. Це така практика захисту. Я вона ніжна дівчина. Вибачте, тому що вона така дівчинка, маленька-маленька дівчинка. Вона так розповідає про те, з ким вона хотіла б зустрітися. І відчуває, що вона така, знаєте, маленька-маленька. І вона не доколиха. Як пташинка, так трепеще, трепеще. Просто зараз, мені здається, треба вислухати Христину, яка сьогодні приїхала на зустріч з ким і чого вона прагне. Я запрошую до студії нашу гостю. Прошу. Олена хоче почути правду з вуст рідної матері, якою б гіркою вона не була. Чому саме її покинули в пологовому, а трьох інших дітей виховували в сім'ї? Чи є Олени насправді брати або сестри? Хто з біологічних родичів здогадувався про існування дівчини та чому мати поховала доньку заживо? У моєї мами були двойнята. Мама скільки років мені врала? Я його це бачила. А що це за дитина? Хто мій папа? У тебе папа не Саша, а Юра. О, господи, доля, які сценарії пише. Я не знаю, як вони відреагують на мене. Щось ще є. Можливо, це якийсь чоловік. Щось ще є того, що ми не знаємо. Я ж у тебе спрашувала, скажи правду. Ви здогадуєтесь, хто це? Здравствуйте. Здравствуйте, Христина. Я думаю, що мене крісна іще. Сідайте, будь ласка, будемо розбиратися. Ви давно не бачилися з Хрещеною? Так, ще з дитинства ми як переїхали з Кіровограда, я її більше не бачила. Сестра. Сильно би хотіла її побачити, тому що вона мені дала дуже багато любви. Вона приходила постійно, вона могла мене пожалеть, вона мене могла послухати, вона мене могла, ну, от як мама, прижати от к собі. То ваша біологічна мати вас не обіймала? Ну, обнімала, ну, звісно, це було не так слишком часто. У неї очі схожі на мене. Да, вона і готувала кушати, вона і стирала, і убирала, да, і одягала нас з сестрою в школу, і все. Ну, от того, чого потребує, мабуть, дитина, цього не було. Будемо розбиратися, а поки що давайте звернемо увагу на екран. Христина вже понад 20 років проживає в Одесі і вважає це місто рідним. Мені було літ 7, мабуть, коли я переїхала. І мені подобалось тут, як дитину, в принципі, подобалось. Це море, це свіжий воздух, це пісок, це ракушки збирало. Жінка неохоче пригадує своє дитинство. Перший раз убіжала, мені було 7 років. Вона находила, забирала, била нас за те, що ми уходили. І рівнем била дуже добре, і за шківарки домой заволакувала, і скакалкою била потім вдома. Була шлангом била вдома, ну, на стиральну машину. Зате з радістю може годинами розповідати про свою сім'ю. Синочок і доченька, мої два ангелочка. І от вони для мене все, і я, в принципі, зараз живу ними. Я хочу, щоб у моїх дітей було те, що не було у мене. Це любов, це забота. Христина виросла в багатодітній сім'ї і завжди вважала, що всі її родичі поряд. Тому, коли дізналася, що її розшукують, дуже здивувалася. Але потім згадала слова покійної бабусі. Христино, а що саме вам розповіла бабуся? У мене коли було, мабуть, літ 8, может 9. Я даже не знаю, почему она завела этот разговор. Но она мне сказала, что вроде бы у моей мамы были двойнята. И что, ну, одного из нас она оставила в роддоме. Наверное, мы с ней двойняшки. А меня забрала. И, типа, это вам бабуся сказала? Да. Что вроде бы она ее видела, она похожа на меня. А вы пытали у матери про це? Да, она отмахнулась и сказала, это неправда. То ви повірили бабусі чи матері? Ну, половину повірила мамі, половину бабусі. Залишились певні сумніви. Ну, як у дитини, да, у мене залишилися. Потім, коли от перед студією я їй задала вопрос, прямо в лицо сказала, говорю, може бути цього дитина, якого ти оставила, а вона мені сказала, говорить, він умер. Їй сказали, що у дитини була опухоль якась, і що дитина умер на третій сутки. У мене не опухоль була. У мене вокруг горла була поповнена, перемотана, і вона сказала, що я вмерла. А народилися ви? В Кіровограді. А чому переїхали?
Ну, потому что мама продала квартиру. Не продала, а пропила. Мы переехали 35 километров от Кировограда в село Шевченко. Угу. Когда я в колледже училась, мы там часто были. Мы с сестрой сбежали со старшей. Ну, потому что это, во-первых, село, там ни друзей, никого не было. Мы сначала в Кировоград поехали, а потом с Кировограда сели на электричку и уехали. А скільки вам тоді було років? Лет 8 було. А сестра теж в такому віці? Ні, на 5 років старша моя сестра. Ага. І ось ви сідаєте, кажете, в електричку. І їдете куди? В Одесу. Ага. І що ви там робите? Ну, в Одесі ми гуляли, как бы, спочатку искали там все, що покушать, звісно, искали, куди переночувати, да, то есть, щоб не на вулиці це було. Ну, ночували, где придется. І скільки ви там перебували? Поначалу, наверное, месяца два. Потом я сбежала от сестры, может, даже полтора, потому что, ну, она меня била. А потом моя сестра маме сказала, что она меня потеряла. Так. И они с мамой приехали в Одессу искать меня. Угу. Они сняли квартиру, и мама устроилась в баре. И я, когда зашла попросить воды, я увидела маму. О, ну, господи, і доля, який сценарій пише. Ви бачите маму свою і тікаєте знову. Да, а вона вас бачила? Да. І вона побігла за вами? Так, да, я убіжала. Не наздогнала? Ні, я потім вернулась, правда, ну, пройшло, мабуть, пару днів, я вернулася потім. Ну, мама почала ругати, звісно, мене, де я була, чому я убіжала. Ну, звісно, ругатися почала. Даже підзатильник дала. Який чоловік незабаром вийде за лаштунків? Кого ще мати Олени називає померлим? Чому їй не вірять діти? І якою буде зустріч нашої героїні з родичами? Кристино, після ось всього того, що ви пережили, і після вашого повернення до матері, як складалися ваші стосунки з нею? Ну, я возвращалась, могла неділю побути вдома, там, або пару днів вдома могла побути, і уходила обратно. І вони спокійно це сприймали? Ну, мама вже да, в принципі. А потом 15 лет я устроилась на работу, я работала на сборке ремней. Познакомилась с мужем, начали жить, потом появился сын. Это я тетя. А сколько ему тогда было? Мужу? Угу. 32, по-моему. То он набагато старше за вас был. Да, у нас 16 лет разница. О, а чем он вам тогда сподобался? Ну, наверное, заботой, лаской, как бы он переживал. Оделась ли я тепло, там, покушала ли я. То він не татом став? Да, да, он мне заменил, очень много тепла дал. Да. То він вам дійсно подарував те, чого вам весь цей час, все дитинство не вистачало? Да. Сім'ю, затишок, захист, да, розуміння, тепло, любов. Я могла з ним поговорити на любую тему буквально, і, ну, как бы он меня мог поддержать, он мог мне сказать, как правильно что сделать, как неправильно что сделать. Ну, то есть, ну, он для меня стал всем. Ви досі разом? Да. І скільки вже? В сентябре було 13 лет ровно, как мы вместе. Слухайте, да. Сыну вот 11 лет, и дочке в ноябре будет 3 годика. Ви живете у чотирьох? Ну, сейчас получается, да, я забрала сестру к себе, потому что у них с мамой немножко. Ну, да, получается, угу, да. А чому сестру ви забрали до себе? Ну, потому что у них с мамой не слаживаются отношения, как бы, угу, у них разногласия. А вона молодша чи старша, пробачте? Старша. Старша. А, можливо, вона знає про ту історію з сестрою-близнючкою? Я у нее как-то спрашивала, я, говорит, помню, что мама была беременная, говорит, но я не помню, это было до тебя, либо во время, ну, когда тебя родили, она помнит, что сказала мама, что ребенок умер. Давайте зараз вернем увагу на экран. С папой давно виделась, лет 10, наверное, назад. Приехала к папе, он что-то меня не сильно тепло принял, у него была другая семья, другие заботы. Я ему сильно не нужна была. Моим братьям было где-то по лет 10, наверное. Может, братья ищут по папиной линии. Они выросли, и может, с папой что-то случилось. Они меня ищут, сообщить хотят. У вашей матери дети от разных чоловіків, так? Да, все разные отцы. У Вики, у меня и у Владика. А батьки, и, зокрема, ваш тато, підтримує спілкування? Ні, папа умер. На моє 18-летие було 9 днів, як пробачте. А інші батьки?
Ну, с Викиным папой мы, когда в Кировоград ездили, но это давно было, мы заезжали в гости. Вот откуда я узнала, что у меня папа, как бы, потому что я Александровна, я узнала, что у меня папа Юра, а не Саша. Потому что мне мама всю жизнь говорила, что он умер. У Викиного папы, когда я спросила, кто мой папа, ну, где он там похоронен, и это вот, он от меня отпрыгнул и говорит, в смысле похоронен, он живой. У тебя папа не Саша, а Юра. Решили то вона поговорити. Все ж таки була впевнена, що він помер, і хтось це сказав, чи було вигадкою все це? Одна мені кажеться, що вона просто видумала. Цікаво, яку версію сьогоднішньої зустрічі має наш наступний гість, ваш брат, який теж сьогодні до нас приїхав. Владиславе, чекаємо на вас. Чим долі трьох сестер і брата такі схожі? Кого хоче знайти рідна мати Олени? Як вона пояснить свій вчинок? Чому позбавила доньку шансу зростати в сім'ї? Такого, що з дітей вона обманювала. Ну, він умер, все, його нету. За якесь час він живий оказався. Де броню, вона знала. Щось ще є. Треба відкрити і розповісти вам все. Я сказала, я не вийду в студію. Так я у тебе це і хочу спросити, чому? Я не перестану тебе любити. Просто скажи правду. Здравствуйте. Здравствуйте. Я думаю, що це мій папа ищет мене, тому що мама скільки років мені врала, що мій папа умер, так само, як вона моїй сестрі врала, що мій її папа умер, а оказалося, що він живий. Ну, я думаю, що це мій папа. Я его где-то видела. Вы никогда не бачилися зі своїм батьком? Нет. И світлини навіть не бачили? Не бачив. Ви впевнені, що він живий? Да. Ви знаєте, як його звуть? Нет. Мама говорила сначала там Саша или кто-то еще там, ну, разные имена. Будемо розбиратися, а поки що давайте звернемо увагу на екран. Владиславу лише 24, але він уже жалкує про те, що не може повернути час назад. Ну, я ходил там, гулял целую ночь, мог там, такой вот. Не появлялся домой, не сильно хорошим делом занимался. Мама там била меня, бывало, ремнем хорошо получал. Та попри все, хлопець вдячний своїй сестрі за те, що вона віддала його до інтернату. Кристина от мене здала як в приют. З 15 лет я работаю. Ну, сначала грузчиком, потом с работы на пекарне, тесновесом. Владислав сподівається, що сьогоднішня зустріч зможе змінити не тільки його життя, а й материну долю. Сподіваюся, що зміниться. Якого фіналу ви прагнете? На що ви чекаєте? На радість. Бачити чоловіка, який, ну, що мама врала мені це все время. Ну, він за отця думає, він не знає про мене. Ви хочете все ж таки довести брехню мами, чи хочете познайомитися з татом? І то, і друге. Давайте трохи поміркуємо. Якщо ваша мама дійсно прагнула приховати від вас правду, тоді нащо? Значить, вона подумала, що їй так буде легше. І краще. А ваша мама, вона єдина донька у вашої бабусі? Ні. Ні. Тобто також багато дітей? Ні, двоє. Лише двоє. Да, а чи знали ви свого дідуся? Що з ним сталося? Ми, в принципі, всі знали тільки бабушку і нашу тетю. Вона як казала, ми розійшлися, чи він помер. Ну, ось мати якось, вона каже, коли каже, він помер, вона якось ставить таку стінку в своєму житті. Все. Вона наче буття. Стирає все, що зв'язано з цією людиною. Тут все, нічого неможливо зробити, якщо людини вже немає. Тоді я от лично за свого папу спрашувала, говорю, мам, говорю, ну скажи, хто мій папа? А вона говорить, ну, він умер, все, його нету, говорить. Але на яку зустріч чекає ваша мама, яка теж сьогодні до нас приїхала? Вона приїхала. Як вона вважає, хто прагне зустрічі з нею понад 20 років? Світлано, виходьте, будь ласка. Я не знаю, як вони відреагують на мене. Я сказала, я не вийду в студію, я в студію не вийду. А я б хотіла, щоб вона вийшла і просто їй посмотреть в глаза.
Іноді таке буває, що дійсно люди змінюють свою думку і перед самим виходом просто не хочуть виходити. Ось ми з вами зараз бачимо, як Світлану вмовляють, аби все ж таки вийти до нашої студії, долучається психолог. Кажется, вона не вийде. Светочка, здесь все собрались ради вас, ради вашей семьи. Чого вона може зараз боятися, як ви вважаєте? Того, чого вона боялася все життя. Що те, що померло, воно живе. То вона боїться, що викриється правда. Їй прийдеться всім своїм дітям об'ясняться, чому, зачем, як. Ну, відкривається шафа, і все це треба вам розповідати. Для них це світ вигаданий. Ця шафа їй ніколи не треба було відкривати. І зараз вона це відчуває, що треба відкрити і розповісти вам що все. Тут більше. Від початку до кінця. І це але страх. Це припущення. Якщо б я не знав дійсно відповіді на запитання, на кого вона тут чекає. І це жодним чином не пов'язано з життям її дітей. Я розумію. От і я про це і кажу. Тому вона... Що, може, це не пов'язано? Розумієте, щось ще є. Можливо, це якийсь чоловік. Щось ще є того, що ми не знаємо. Я все ж таки спробую зараз визирнути, аби запросити її до студії. Світлано! Чекаємо на вас. Проходьте, будь ласка. Здрастуйте. Проходьте. Ось сідайте, будь ласка, сюди. Так. А мені говорили, що вона світленька. Чому мати Олени в останню мить не хотіла виходити до студії? До кого вона сьогодні приїхала? І чи покається після почутого? Не хвилюйтеся. Ми вже самі розхвилювалися. Добре. Ой, здравствуйте. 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 Вечора вам. Світлано, на зустріч з ким ви сьогодні приїхали? У мене є предположення, може... Мой бывший муж, и у него два сына. Может, он хочет познакомить своих сыновей с сестрами, с братьями. А как давно вы расстались? Давно. В 91-м году. Ого! Мне похоже. А вы бы хотели побачитися с этим своим колишнім? Ну, возможно, да. Чому можливо? Ну, да. Це було кохання? Скучили за ним? Не соскучилась, ну. Як його звати? Віталік. Давайте дочекаємось, добре? У мене поки що до вас ось яке запитання. Сьогодні ваша дочка Христина розповіла нам історію про якусь ймовірну сестру-близнючку, яка померла. У вас померла дитина? Да, ну не близнючка. А що це за дитина? Вона взагалі родилася, коли Віті було 2 годика. Це в якому році було? Це в 88-му році. Ні, це 95-му. Так. І мені сказали в роддомі, що у неї опухоль на шиї. Через 3 дні сказали, що вона умерла. Приїхала кума моя Ліля на машині і забрали мене додому. Це було в 88-му році. Да. А в якому місяці? Десь апрель, ближче. Навесні. Да. Да. Я родилась 22 апреля. Світлано, ми маємо один документ. Давайте звернемо увагу на екран. Акт про підкидання дитини. 22 квітня 1995 року громадянка Височина Світлана Олександрівна народила дівчинку. 3 кілограми 300 грамів, зріст 49 сантиметрів. Ви що? Зранку було виявлено, що Височина С.О. самовільно покинула пологовий будинок і свою дитину. Ця особа – це ви? Ну, фамілія моя, але це 95-й год, якщо у мене Кристина 91-го року народження. Як я могла в 95-му родити і бросити дитя? Я б хотіла зараз вийти та плюнути їй в лицо. Я нікого нігде не підкидувала, нічого. В 95-му році
Ви були вагітною? Как я могла быть вагітною, если я в 91-м году родила Кристину? Если в 95-м, это уже 5 лет было Кристине. Скільки тоді Віці було? Ну, вона 86-го, 9 лет получается. О, вона стверджує, що ви були вагітною в 95-му році. Я вже говорю, що я нікого нігде не підкидувала. Я родила, і мені сказали, що у неї опухоль. Ти в 95-му? Я не... Ні, вроді би, перед Кристиною. Ви можете згадати конкретний рік, коли це було? Якщо правда, то ні. А ви бачили тіло дитини? Ні. Тоді як ви можете бути впевнені, що дитина померла? Ну, я була тоді, послухала врачей. А якщо вам збрехали? Ну, я об этом не думала. Вона знала прекрасно, що я жива, вона на мене похоронила. Скажи правду. Шипучка, що ж ти береш? Шипучка. Вас дійсно Светка, так звали? Все Волкова так говорила. Я її перший раз вижу вообще. Да ти що? Мам, скажи правду. Я вже тобі говорю, мені сказали, що у нього була опухоль на шиї. Чому ти не удостоверилася? Сказали, мама, у мене дитина, теж говорили, що не виживе. Ти що? Я ж у тебе спрашивала, скажи правду. Зараз воскресше зайде. Ну, я же сказала, що я... В якому году я не помню. Ну, от я говорю то, що є. Сказали, що вона умерла. Скількох дітей ви загалом народили? Троих. Нет, вообще, мама, вообще. Почекайте. Ну, четверо получилось. В тому числе с померлыми дітьми. У вас одна чи дві дитини вмерли? Одну. Ви не встигли навіть її назвати? За все життя, чи були у вас сумніви, що вона може бути живою? Как-то я вспоминала, но это было то, что у меня сама с собой, вот тут в душе было. Что было? Душі. На душі, що взагалі произошло з моїм ребенком. То у вас сумніви були чи ні? Ну, як сказати, 50 на 50. Весь цей час за вами спостерігала з нашої таємної кімнати людина, якій зараз 26 років. Звичайна математика нам підказує, що ця людина народилася саме в 95-му році. Ви здогадуєтесь, хто це? Ну, якщо ви почали цей розговор, значить дочка. Ви боїтесь цієї зустрічі? Як сказати, так. Да. Вона багато чого вам має сказати. То ось і нагода. Виходьте, будь ласка, повертайтеся до нас, якщо ваша ласка. Воскресший ребенок. Ты говоришь, не надо подходить, ты говоришь, что я мертвой родилась. А ничего, что мама показывала, что я жива и здорова, и ты ей как сказала, что я не хочу этого ребенка знать. Мой ребенок умер. Мой ребенок умер, ты всем рассказывала. А из-за тебя меня гнобили все детство, меня оскорбляли, что я дочка алкашки, что я и так далее. Тебе сказали, что я родилась мертвой. Почему же ты не похоронила? Тем более мне было 2 года, когда тебе показывали. Тебе. Я не буду говорить, что ты мама и так далее. Ты для меня не мать. В чем я перед тобой виновата? Почему ты других воспитывала, а меня? У меня никогда не было опухоли. У меня вокруг горла была пупомина размотана. Це ваш брат. Владик, Владислав. А ось, до речі, щодо вашого сина. Ви йому сказали, що його батько помер.
Там вони всі умерли. Ми всі умирали. Він живий чи мертвий? Саша мертвий. Десь Кристина теж говорила, що він умер, її папа, і що за якесь час він живий оказався. Пані Світлано, то ви визнаєте, що в 95-му році ви народили Олену? Не сказала дівчинку. Хочу попросити звинення. За що? За те, що я не уточнила точно. Чому ти не можеш правді в глаза посмотрити? А що, уїхала? Кума у мене увезла. І сказали, що у тебе була опухоль, і ти умерла. Да вранье, она знала. Почему я этих троих детей не бросила? Хотя Владика я даже в роддоме не рожала. Я Владика родила дома в 97-м году. Почему я этих детей не бросила? Так я у тебя это и хочу спросить, почему? Посмотри хоть раз правде в глаза. Я не осуждаю, честно. То, что может произошло, может произошло. Я от этого я не перестану тебя любить. Просто скажи правду. Я сказала правду. Так чи інакше, Олено, сьогодні ви познайомилися і з мамою, і з сестрою, і з братом. Скажіть мені, будь ласка, ви не пошкодували, що приїхали сьогодні до нас? Я просто думала, що вона посмотрить правду в глаза. Правді в глаза і все-таки скаже. Але життя ще триває. А це означає, що і час є, аби у мами з'явилася нагода поговорити з вами відверто. Найголовніше, що ви об'єдналися. Відтепер ви будете розбиратися і налагоджувати своє життя. А ми зі свого боку вам бажаємо тільки того, аби вам щастило. Дякую вам большое. Про це говорить Україна, про це сьогодні не могли мовчати. Ми дякуємо вам. Побачимось.